18 жовтня відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. У зв'язку з цим біля будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації пройшла хода за свободу. Таким чином регіон долучився до глобальної щорічної акції «Walk for Freedom». Відбувається, наскільки мені відомо, більше ніж в 50 країнах світу. Вона присвячена темі протидії торгівлі людьми. Є такий стереотип, що торгівля людьми – це пережиток минулого, проблема, яка канула в небуття століття тому. Але, на жаль, ця проблема досі актуальна, торгівля людьми досі відбувається. Про це і вирішили нагадати містянам учасники заходу. Вони прийшли мирною мовчазною ходою з промовистими плакатами та парасольками. Попутно роздавали інформаційні листівки. Там, зокрема, інструкція, як відрізнити постраждалого від сучасного рабства. А ще телефони, за якими можна звертатися по допомогу. Ні для кого не секрет, що саме сучасне рабство затрагує наразі всі країни. Це глобальна дійсно проблема. Тисячі жінок, чоловіків в усьому світі потерпають від торгівлі людьми, стають жертвами сексуальної та трудової експлуатації. Навіть діти потерпають теж від цієї експлуатації. Україна – перша держава у Європі, яка встановила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми. Це особливо тяжкий злочин. Карається позбавленням волі на строк до 15 років.